Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. І годі весь час нити, скиглити, нарікати на бездіяльність влади. Пам'ятайте, що все в наших руках, і ми маємо можливість змінити, якщо не світ, то Тернопіль, наше місто, точно. Громадський бюджет – це ініціатива, яка дозволяє мешканцю міста взяти участь у покращенні життя самого міста. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна долучитися до цього разом з керівницею прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яною Зварич. Доброго ранку! Знаю, що вам було дуже важко прокидатися, але дуже вдячні за те, що завітали. Доброго ранку! Насправді, заради такої мети, щоб розказати більшій кількості тернополян, що таке громадський бюджет, варто було прокинутися і варто про це поговорити. Можливо, ще не всі наші телеглядачі знають, що таке громадський бюджет, або, можливо, спросоння ще не збагнули, в чому річ. Тому варто пояснити, що таке бюджет участі і як працює цей взагалі механізм. Вже четвертий рік поспіль Тернопільська міська рада виділяє 1% від бюджету, загального бюджету громади, на те, щоб тернополяни могли реалізувати власні ініціативи. Виходить доволі цікава сума і доволі велика сума – це понад 14 мільйонів гривень, що ми цього року виділяємо на реалізацію ідей самих тернополян. На реалізацію тих ідей, які покликані створити і покращити наше місто. У нас навіть на громадському бюджеті є таке гасло «Знаєш, як змінити місто на краще? Подавай проект на громадський бюджет». Власне, подавай проект і потім його реалізовуй. Ось ви згадали про суму. Я хотіла би дізнатися, як варіюється ця сума впродовж років. Десь більше, десь менше, чи вона переважно стабільна? Яка виділяється? Ні, вона не стабільна. Кожного року сума збільшується. Ми раніше починали 4 роки тому суму 9 мільйонів. Я ще раз повторюся, що це є 1% від бюджету за моєї громади. Кожного року бюджет громади він зростає і відповідно сума коштів теж зростає. Тобто, якщо це було 9 мільйонів, після цього це було 11 мільйонів. На сьогоднішній день це вже понад 14 мільйонів 100 тисяч гривень. Ми пропонуємо тернополянам саме на цю суму подати свої проекти, які будуть реалізовані в наступному році. Тобто 14 мільйонів – це доволі велика сума коштів і так, можна зробити багато цікавих речей. Є яким чином розмахнутися. Наскільки загалом громадський бюджет – це ініціатива популярна серед тернополян? Чи активізуються вони не загалом тільки цей рік, а за весь час, поки існує громадський бюджет? Можу зі впевненістю сказати, що саме кожного року активність і бажання тернополян долучитися до громадського бюджету зростає, оскільки, якщо на початках це була підтримка, брали взагалі участь в голосуванні кілька тисяч тернополян, то минулого року вже понад 12 тисяч тернополян взяли участь в голосуванні, які віддали загально 15 тисяч голосів. Ну, тобто є показник зростає, і ми цьому безмежно тішимося, тому що і не тільки кількість голосів зростає, а також і зростає кількість проєктів, тому що минулого року вже подали рівно 100 проєктів самі тернополяни. Тобто це є з чого тернополянам потім же самим обирати і є які проєкти гарні реалізовувати. А чи багато відсіюються проєктів? В процесі... З якихось причин, тому що, можливо, не дотримуються правил, так? В процесі, насправді, є такі моменти, коли потрібно читати добре авторам проєктів положення, оскільки в положенні прописано, які повинні бути проєкти. Наприклад, проєкти повинні бути загальнодоступні. Тобто результатом реалізації цього проєкту повинні користатися всі мешканці громади Тернополя безперешкодно, без обмежень, і вони повинні мати загальноміський характер. Наприклад, якщо ви хочете облаштувати якийсь майданчик, зазвичай це найпопулярніший проєкт, то ним мають право користуватися не лише мешканці вашого двору, а мешканці будь-які, тобто будь-хто, хто може прийти, вільно отримати доступ і скористатися цим благом. Зазвичай ця причина є найпоширеніша. А інша причина – те, що мешканці інколи вкладають питання, наприклад, фінансування оплати роботи. Насправді, по бюджету це не може бути, тому що має бути просто безпосередня реалізація самого проекту, оплата праці не передбачена. І ще один такий момент, найчастіше це подають якісь продукти, заходи, які є одноразові, тобто фактично неможливо побачити і оцінити кінцевий результат, або вони будуть продовжуватися щорічно і потребують подальшого фінансування. Зазвичай ці моменти, вони є найчастішими, в зв'язку з чим ми можемо відхилити, але ми попередньо даємо завжди авторам можливість доопрацювати проект, змінити його для того, щоб він пішов на голосування. А хто все-таки може взяти участь у цій ініціативі і додати свій проект?
А в нас положення цього року знов зазнало змін, і загалом подати свій проект може будь-хто, незалежно від місця реєстрації. Тобто це може бути житель Тернополя, громадянин України, іноземець, ну просто особа без громадянства, яка має право на проживання в місті Тернополі. Тобто будь-хто має право подати проект, який людина, яка досягнула 16 років. Зробити це дуже просто. Це тільки тернополяни чи і жителі всієї області? Це і жителі, іноземці, і особи без громадянства, тобто будь-хто, хто має гарну ідею. Можуть бути навіть наша діаспора, яка за кордоном проживає, вона може подати гарний проект в рамках цих коштів, за які ми говорили, проекти на великих чи малий. І якщо тернополяни підтримують, то цей проект буде реалізовано. А був якийсь такий подібний проект за весь час існування громадського бюджету? На даний момент ще не було, але ми очікуємо, що все ж таки діаспора теж вона долучиться, іноземці теж активізуються, для того, щоб можна було такі проекти гарні реалізовувати і брати кращі практики. Отож, в яких категоріях можуть бути представлені проекти? Можливо, також цього року щось змінилося? Проекти можуть бути двох типів. Це великий проект, тобто проект до 300 тисяч гривень, його загальна кошторис. І малий, і великий проект – це до 1 мільйона 450 тисяч гривень. Тобто малий – це до 300 тисяч, і великий – до 1 мільйона 450 тисяч гривень. Проекти можуть бути в різних категоріях, але можу ще раз повторитися, тобто це і категорії охорони здоров'я, і житлово-комунальне господарство, і освіта, і спорт, фізичне виховання населення. Тобто будь-які категорії, але вони повинні відповідати кільком критеріям. Перше – це загальнодоступний характер, тобто будь-хто має користуватися результатами. Другий – це проект повинен бути мати вільний безперешкодний доступ. І третій – він повинен бути спрямований на покращення інфраструктури громади міста Тернополя. Тобто, якщо ви реалізовуєте якийсь проект, має бути його результат видно, і він повинен бути спрямований на покращення інфраструктури. Цього року це було таке обмеження, і це в новому положенні безпосередньо прописано. Тобто, одна людина може подати тільки один проект, чи тільки один малий і один великий? Один малий і один великий проект. Тобто будь-хто може подати один великий і один малий, тому що в процесі подальшого голосування, куди вже йде відбір проектів, теж тернополяни можуть голосувати за один великий і один малий проект, тобто віддавати свої голоси. Це вже в процесі, коли вже йде подальше голосування. Якщо не помиляюся, то минулого року номінаційний комітет відхилив пропозицію або проект фестивалю «Ї» через те, що ця ініціатива була спрямована на майбутнє, так, а не тільки в межах одного року. Це був такий нюанс, який подавалися, який був зазначений у цьому положенні. Цього року щось змінилося? Фестивалі і подібні заходи, вони зможуть подавати свої проекти чи ні? А насправді проект, як ви зазначили, повинна бути основна його вимога. Він повинен бути реалізований впродовж одного року і не потребувати подальшого фінансування. Минулого року дійсно заходи не проходили, вони не пропускалися на фінансування, оскільки ці заходи вони є постійні і вони не за всі мають вільний безперешкодний доступ. Це була найбільша проблема, оскільки такі фестивалі вони передбачають придбання квитків, вони передбачають інші якісь певні моменти. Але такі заходи, які вони дійсно популяризують наше місто. Так. Які популяризують українську літературу, запрошують українських музикантів і літераторів, письменників. Ми такі заходи підтримуємо в рамках інших програм, зокрема в рамках програми культури. І вона такі заходи були виділені фінансування, але просто по інших програмах. На громадський бюджет зараз всі зійшлися до думки, що все-таки має бути результат кінцевий, який можна прийти, побачити, і ним скористатися. Тобто це не має бути одноразовий якийсь захід або разова акція, навіть якщо він кожного року буде повторюватися. Я повторюю, що ми завжди підтримуємо хороші ідеї, хороші ініціативи і фестивалі, але в рамках інших проєктів. В рамках громадського бюджету подавайте те, що залишиться і вам, і вашим дітям. Минулого року на суму, яка була виділена, скільки реалізувалося проєктів? А загалом щороку на суми, які виділяються, ми даємо на реалізацію, фактично вистачає цих коштів на орієнтовно 18-19 проєктів. З них 7 приблизно проєктів йде великих і 11 малих проєктів. Це доволі велика кількість проєктів. Можу сказати, що сьогодні вже є частина проєктів, які успішно реалізовані цьогорічних, а є ще частина проєктів, які вже фактично на стадії завершення своєї реалізації цього року. І вони ще мають час. Розкажіть про декілька із них. Найактуальніших, найпопулярніших, тих, за які голоси були найбільше?
Зазвичай в нас дуже активно користуються і популярністю. Це є проекти, які спрямовані на придбання медичного обладнання. У нас було придбання впродовж 2 років, було придбання медичного обладнання в перинатальний центр. Він був один з найперших реалізований. Там були придбали спеціальні апарати для новонароджених діток, тобто дихальні апарати, які доволі є затребовані. Як пояснювали самі лікарі, що їм дійсно ці апарати були потрібні. Наступні проекти йдуться вже влаштування безпосередньо спортивних майданчиків. Взагалі, тема житлово-комунального господарства навіть не стільки, найбільше сказати, тема спорту, тобто універсальні спортивні майданчики, дитячі майданчики, ігрові будь-які майданчики, вони доволі активні і завжди є, становлять найбільшу кількість проєктів, які подаються на громадський бюджет. Тому встановлення таких майданчиків – це і поблизу навчальних закладів, і в безпосередньо вже на самих в майданчиках, тобто площадках біля дворів, вони є доволі актуальні і найбільша кількість проєктів ці реалізовується. Також у нас є доволі цікавий проєкт з облаштування інклюзивного дитячого майданчика, який називається «Місто мрії» в парку Нацвідродження. Це майданчик для дітей, які інклюзивних, тобто з інклюзією, і які зможуть користуватися усі. Зараз замовлено це обладнання, і воно вже фактично на стадії зараз демонтажу, демонтажу для того, щоб можна було цей майданчик запустити в роботу. Серед таких також знакових проєктів – це є облаштування громадського туалету в місті Тернополі. Він такий фактично модульний має бути. Зараз теж разом з автором ми шукаємо, триває пошук цього модульного туалету, щоб в рамках цього громадського бюджету його придбати. Тобто проєкти реалізуються, які вже реалізовані, якісь найшвидше, те, що можна реалізувати, які ще в процесі. Окей, прекрасно. І давайте ще з'ясуємо, ось людина вже має якусь ідею, яким чином, розкажіть детальніше про цей процес, подавати свій проєкт. Насправді все дуже просто. Коли будь-хто з тернополян, з наших глядачів, має свою ідею, можна зробити і подати її безпосередньо 2 шляхами. Перше – це зайти на сайт ternopilbudget.edm.in.ua. Перехід на цей сайт можна також сайту міської ради здійснити. Інший шлях – це зайти на сайт міської ради. В розділ «Фінанси громади» є підрозділ «Громадський бюджет». В цьому підрозділі є бланк для заповнення і подачі проекту на громадський бюджет. Автор може роздрукувати цей бланк, заповнити його вручну і занести разом зі своїм паспортом для того, щоб це знали, хто подав, автор, який подав цей проект, занести його в центр надання адміністративних послуг до 30 вересня, його там залишити, подати для того, щоб ми його внесли в систему. Ми вносимо проект в систему, далі створюємо під нього спеціальне голосування і для того, щоб попередня, так звана попередня підтримка проекту. І надсилаємо автору посилання на попередню підтримку проекту для того, щоб там набрали впродовж 7 днів 15 голосів попередньої підтримки. Ця підтримка потрібна для того, щоб ми взяли далі цей проект, тобто має бути мінімальна якась кількість прохідна, щоб цей проект далі взявся в роботу і далі вже пройшли відповідні висновки, розгляд номінаційного комітету. Якщо номінаційний комітет дає позитивний висновок, значить цей проект йде на голосування. Голосування буде відбуватися з 25, якщо не помиляюся, до 8, з 25 жовтня до 8 листопада. Це вже буде підсумкове голосування, де будуть самі мешканці вибирати, хто ж який проект найкращий, і шляхом рейтингового голосування будуть визначати, які проекти будуть реалізовані наступного року. Ви вже згадали так побіжно про номінаційний комітет. Хотілося б з'ясувати, хто входить до складу цього комітету, що це за люди, яким чином вони обираються? Взагалі номінаційний комітет – це є колегіальний орган, який створений для з метою фактично розгляду, попереднього розгляду проєктів, які допускаються до голосування. Він здійснює координацію всього процесу громадського бюджету на наступний рік. Створюється номінаційний комітет кожного року розпорядженням, і до нього входять цього року так входять представники депутатських комісій, тобто є кожен на свій представники 4 депутатських комісій, які мають відповідний напрямок. Наприклад, гуманітарна комісія, представники комісії житлово-комунального господарства, тобто тих, з яких напрямків сфер найбільша кількість проєктів надходить. Друга частина – це входять представники виконавчих органів ради, тобто це начальники профільних управлінь, які теж з яких які потім в процесі будуть реалізовувати ці проекти. Наприклад, це житлово-комунального господарства, представник фінансового управління, для того, щоб безпосередньо з автором при подачі проекту зрозуміти, на які статті ж видатків хоче автор спрямувати і що він хоче отримати в результаті. Також входять 3 представники громадськості, які обираються теж шляхом рейтингового голосування. Самі ж подають представники громадськості свої заявки і потім за них голосують. Ті, хто набирають найбільшу кількість, теж входять в склад номінаційного комітету. Отже, все
все доволі прозоро і без різних таких підводних каменів, я так зрозуміла. Тобто це дійсно люди, які об'єктивно будуть оцінювати ті чи інші проекти. Так, оскільки в процесі реалізації пізніше можуть виникати певні моменти, краще на початку ознайомитися з автором, обговорити з ним всі деталі проекту, можливо, внести навіть корективи під час засідання номінаційного комітету. У нас неодноразово були звичайні такі моменти, що автор подавав проект як малий, але в процесі виявлялося, що коштів потрібно буде більше. І тоді з автором говорили, щоб зразу безпосередньо автор з своїм підписом завізував і перевів цей проект в категорії великих, тому що без коштів просто фізично на його реалізацію не вистачило б, і тоді проект би був не реалізований. Саме тому є отакі потрібна комунікація і потрібен елемент співпраці між всіма сторонами. Ви вже згадали про те, що з 25 жовтня почнеться голосування. Так, я знаю, що цього року є більше варіацій, яким чином тернополяни можуть проголосувати за проект. Так, ще або змінилися якісь умови? Змінилися трошки просто питання саме голосування, але голосування як і минулого року, так і цього року можна здійснювати двома шляхами. Це або особисто підійти з паспортом в центр надання адміністративних послуг, але нагадаю, це не зараз, а з 25 жовтня до 8 листопада, або ж зайти на сайт Тернопільбюджет.ЕДМ.ІНЮА і на цьому порталі самостійно авторизуватися і підтримати два проекти, тобто великий і малий. Один кожен тернополянин може віддати свій голос за один великий, за один малий проект. І наголошу, що безпосередньо участь в громадському бюджеті вже в голосуванні мають право брати жителі Тернопільської міської територіальної громади. Тобто жителі міста Тернополя та 8 сіл, які приєдналися до Тернопільської міської територіальної громади. На жаль, вже в процесі голосування підсумковому брати участь жителі навколишніх областей або іноземці вони не зможуть, оскільки бюджет все-таки громади міста, тернополяни його наповнюють і вони вправі самі вирішити, куди ж спрямувати ці кошти.